Як розпізнати фейк? Просто, якщо читаєте у соцмережі слова «Увага! Бачили підозрілу машину! Поширюйте!», то перед вами російський фейк або робота несвідомого панікера. У жодному разі не поширюйте. Пояснимо чому. Той, хто бачить підозрілу машину, телефонує 102 або в СБУ. Наряд затримує підозрілу машину. Той, хто пише в соцмережу, лише поширює паніку. Поліція та СБУ з соцмереж інформацію не беруть. Натомість панічний пост шириться, викликаючи ще більше паніки серед безпомічних жінок і дітей, які лише й можуть що робити репости. Із тисячами репостів панічний допис перетинає кордони областей, ширячи занепокоєння і нервозність без жодної користі. Поширювачі грають на руку ворогу. Допис «Підозрілі машини на номерах» читають люди по всій Україні. Вони не мають поняття про інформаційну гігієну та телефонують у поліцію, повідомляючи те, чого не бачили на власні очі. Вони займають екстрений телефон дурницями і завалюють правоохоронців непотрібною роботою.